Нормандська четвірка готує нову зустріч на рівні глав держав. Про це сказав президент Франції Франсуа Оланд на зустрічі з Петром Порошенком. Оланд бачить прогрес у реалізації мінських домовленостей, але деякі приписи все ще не виконуються. Приміром, на сході України не проводяться місцеві вибори, і українським силовикам не повернено контроль за кордоном. Петро Порошенко вважає, що на цій зустрічі варто було б також обговорити введення на Донбас поліцейської місії ОБСЄ. Президент подякував Оланду за підтримку України в різних питаннях, зокрема в тому, що стосується запровадження безвізового режиму з ЄС. Я також хотів би подякувати президенту Франції за чітке виконання тих плану дій щодо безвізового режиму, який був складений і затверджений Європейською Радою. І впевнений в тому, що після того, як оціночна місія чітко оцінила повне виконання українською стороною взятих на себе зобов'язань, ми після прийняття Європарламентом і Єврокомісією suspension механізму призупинення безвізового режиму зможемо найближчим часом продемонструвати прийняття відповідного рішення по відношенню до України.